як будь-який інший елемент людського тіла, має свій ресурс. І піддаючись впливу агресивних факторів навколишнього середовища, рано чи пізно починає поступово старіти. Висушується, стоншується, втрачаючи колаген, стає менш пручною та еластичною. Гарним способом для профілактики, але також і для активної боротьби з недоліками шкіри, є косметична глина для обличчя. Шлях до краси не такий вже й тернистий, як думає багато жінок. Насправді, є дуже бюджетні способи зробити себе гарною. В цьому нам допоможе косметична глина. Косметична глина має дуже гарні якості. Вона дуже добре абсорбує пил, вона змінює нашу шкіру зсередини, вона впливає на формування здорових клітин. Тому не проходьте, будь ласка, повз вітрину, де продається косметична глина. Обов'язково зверніть на неї увагу, і ви знайдете те, що потрібно саме вам. Якщо у вас жирна та комбінована шкіра, можете обрати білу глину або каолін. Біла глина підходить як для жирної, так і для комбінованої шкіри. Також вона є чудовим абсорбентом. Ще її використовують в якості пілінга чи скраба, адже вона має маленькі часточки, які гарно вбирають в себе пил, бруд і надлишки жиру і виводять всі ці речовини із організму. Біла глина чудово пом'якшує шкіру, вона її підтягує та надає пружності. Перед нанесенням масок із глини необхідно підготувати вашу шкіру шляхом розпарювання. Це можна зробити за допомогою спеціального гелю та плівки, гарячого молоточку чи просто гарячого пару. В склад білої глини входить каолін, який має чудову бактерицидну дію. Біла глина входить в склад різних масок для обличчя, а також мазі та кремів, які мають бактерицидну дію. Щоб зробити маску із білої глини, потрібно розвести один до одного білу глину та або мінеральну негазовану воду, або фільтровану очищену воду. Також дуже корисно замість води додати настої із ромашки, із череди та інших трав, на які у вас немає алергії. Прислухайтесь до порад експерта та насолоджуйтесь гладкою та сяючою шкірою обличчя.